На часі програма «Актуальне інтерв'ю». Мої вітання. Основна сесія ЗНО 2020 завершилася 17 липня тестуванням з хімії. Про результати та подальші дії абітурієнтів будемо говорити із гостею нашої студії, директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Мариною Горбенко-Хвастуновою. Моє вам вітання. Вітаю вас. Ну, 2020 – незвичайний рік. Під загрозою навіть і ЗНО було. Як планували, якщо таки це відбудеться? Дуже була емоційна ця сесія, причому і для нас, і для абітурієнтів. Ось коли можна сказати, що ви ніколи, нам закидають як організаторам, ви ніколи не відчуваєте, що, ну, вибачте за тавтологію, відчуває абітурієнт на старті кампанії ЗНО. Цього року ми були на рівних. Ні ми до кінця не знали, ніколи не відбудеться взагалі сесія ЗНО, ані абітурієнти. Були два сценарії готові – червневий і серпневий. Але ніхто з нас не знав, як буде йти і розповсюджуватися хвиля з ковідом, які будуть дії уряду і які будуть наші дії як наслідок дій уряду. Найхвилюючою точкою, кульмінаційною, була відміна пробного ЗНО. Це сколихнуло всіх, і абітурієнтів, і нас. І навіть коли мене доволі часто впізнають на вулиці, запитували, а що далі? Тобто, а нам готуватися на 25 червня? І я дуже впевнено всім казала, готуйтеся. Ви маєте бути готові для старту 25 червня. Були готові як організатори, і навіть як мантру я це повторювала і організаторам, всім тим, хто мав би бути учасниками процесу, і абітурієнтам. Ми стартанули 17 червня, липня, хімія, і кожен фініш – це, по суті, старт. Зараз ми готуємося до проведення додаткової сесії, наші абітурієнти готуються отримати масові результати, які будуть 25 липня, розташовані в їх кабінетах, і далі буде подача заяв до омріяних спеціальностей, до омріяних вишів. Добре, не можу не спитати про цікаву статистику, скажімо так. Чи багато абітурієнтів були недопущені, наприклад, через підвищення температури? І чи є загальна кількість, хто взагалі не був допущений? От давайте така дуже цікава статистика. От одна з моїх фраз, що сьогоднішній день абітурієнти голосували за знойявкою. Принаймні, можна було не ходити. ДПА знято, тобто те, що тримало абітурієнтів, зв'язувала з процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, це поєднаність з іспитом випускним державна підсумкова атестація. За 5 днів до проведення першого ЗНО виходить рішення Міністерства освіти і науки, що державна підсумкова атестація у формі ЗНО скасовується, залишається лише за бажанням наших абітурієнтів. І ми навіть сподівалися, що максимальна явка буде 70% від зареєстрованих. Тобто навіть організатори, ми думали, що 30% не з'явиться. Це було не так. Майже 80%, в деяких випадках вище відсотків, відвідувала тести. І я хочу сказати, що таким чином наші абітурієнти проголосували за формат зовнішнього незалежного оцінювання, навіть коли можна було не здавати. На сьогоднішній день я відкриваю відомості закладів освіти, які мають, ну, вони звертаються з допомогою, щоб можна було у їх кабінетах керівників їх продивитися. І бачу, зареєстровано 55, було присутні 55. Зареєстровано 28, були присутні 28. Ну, зрозуміло, що мова йде про школярів, випускники системи професійно-технічної освіти гірше відвідували технікумів також, але також явка була висока. Стосовно недопущення з ГРВІ, було навіть випадок у Кам'янському, 12 осіб були недопущені в одному пункту тестування. Наймасовіший недопуск 23 на тестуванні з української мови і літератури. Це перші тести. Далі поволі 1, 2, 3 особи. Їм була надана така преференція, якщо
Навіть можна було не брати довідку у лікаря, якщо не пустили в пункт проведення зовнішнього незалежного оцінювання через температуру. Достатньо було фіксації самого цього факту. До речі, в нас буде доволі велика додаткова сесія, але не через недопущених, через ГРВІ ознаки і підвищену температуру, а через додатковий період реєстрації. Тест з української мови і літератури на додатковій сесії ми готуємо два пункти тестування. Зазвичай це був один і неповний. Так що, ну, в нас життя на нивах зовнішнього незалежного оцінювання триває. Ну, добре, якщо ви вже сказали про додаткову сесію, одразу хочу спитати, чи всі встигають подати документи і таке інше? А там процедура подачі документів триває 5 днів з моменту проведення дня основної сесії. Тобто в нас на додаткову сесію реєструються три категорії. Перша категорія, які знають взимку, що вони під час основної сесії будуть десь перебувати, але цього року все було зміщено і їм надавався певний період, щоб вони мали змогу переносити на основну. Далі був додатковий період реєстрації через COVID. Тобто ми не закінчили реєстрацію, а вже карантинні заходи в країні розпочалися. І третє – це ті, хто з поважних причин не мав змоги брати участь у основній сесії. Тому всі три категорії зареєстровані, ми вже чекаємо старт 24 липня, не так вже можна сказати і не так далеко. Добре, а чи почали вже подавати апеляції? Почали. І технічна апеляція, і математика містить відкриту частину. Відкрита частина, якщо сильні учасники розуміють, що за схемою оцінювання їм не дорахували бали, або технічно не розпізнано якийсь знак, ну, наприклад, тут навіть знайомі мої учні-випускники, вони подавали 4-1, цифра не розпізнана. І обов'язково це саме той випадок, коли абітурієнт має своє право на апеляцію, і це право буде виправданим. Якщо вже почали говорити і про бали, то найвищі які? Ті, які там, де абітурієнти набирають максимальну кількість тестових балів. Ну, тобто, тестових балів 62, припустимо, для тесту з математики, і вони конвертуються, або переводяться у шкалу 100-200 балів, і це буде максимальний бал 200. До речі, якщо говорити про результати Дніпропетровської області, то ми маємо таке, серед областей, і не беремо місто Київ, Київ обіграв і обійшов усіх за 200-бальниками, а у рейтингу областей Дніпропетровська область вибрала першість з математики. Тобто 19 осіб, 9 з них навчаються в одному навчальному закладі ліцей інформаційних технологій. 8 з них підготовлені одним вчителем. А якщо говорити і порівняти, наприклад, з минулими роками, це стало співмірно, цифра більше? Але більше. От на сьогоднішній день ми маємо велику кількість учасників з одного навчального закладу, їх 9, це ліцей інформаційних технологій. І є у Жовтих Водах 200-бальники, у місті Кривий Ріг. Це стосується області. Якщо говорити, ну, скажімо, ось такі цифри, що є незвичним, але ліцей інформаційних технологій має другий показник в країні серед учнів, які підготовлені на максимальні бали в одному навчальному закладі. Львівський ліцей фізико-математичного профілю має трохи більше, 12 випускників, ліцей інформаційних технологій наш має 9. Це найкращі в Україні показники. Але з фізикою ми маємо трохи гірші результати, ніж ці області. Тобто, якщо навіть ми випередили Львів і Львівську область, і Харківську область, які є нашими найпершими конкурентами серед 200-бальників з математики, ми їх цьогоріч випередили, минулого року ми їх не випереджали, то з фізики, або якщо рахувати комплексом математика і фізика, ми вже починаємо їх програвати за рахунок того, що ми маємо всього 3 найвищі результати з фізики. До речі, 2 з них 200-бальники, 400-бальники. Тобто ті, хто мають найвищі результати з фізики, вони ж мають випускники і найвищі результати з математики. Це 3-я гімназія і ліцей інформаційних технологій. Якщо говорити про предмети, які бали вже відомі, результати? Лише ці два. Математика і фізика. Більшість предметів буде відома 25 липня, і абітурієнти в очікуванні саме 25 липня. Кажуть так, що апеляцій з приводу організації ЗНО не було. Чи було?
Апеляції, дивіться, є поняття звернення, тобто можна написати заяву щодо незадоволення вже після виходу з пункту тестування. А класична апеляція – це апеляція, яка подається в пункті тестування на умови приведення. Така апеляція була, але в нас сесія була змішана паралельно з єдиним вступним іспитом. Єдиний вступний іспит – це, ну, скажімо, так зване ЗНО для магістрів. Але це не ЗНО, це єдиний вступний іспит, його здають випускники бакалаврату для того, щоб вступати до магістратури, і ось там була апеляція. Добре, чому таблиці рейтингових балів різних років різні? Поясніть. Тому що рейтинг – це визначення результату одного поміж результатів інших. Якщо учасники різні, безумовно, будуть різні. Ну, припустимо, рейтингова шкала і найвищу кількість балів набирає 10% абітурієнтів. Крок назад буде аж 190 балів. А якщо максимальний результат набирає 1% абітурієнтів, то 199. Наперед не можна сказати, яка кількість, а потім і відсоток абітурієнтів набере максимальний або навіть у середині таблиці той чи інший результат. І саме цим різняться рейтингові таблиці різних років. От припустимо, ми з вами зараз відповідаємо на якісь тести, але нас у вибірці, ну, тобто двоє. І за правилами школювання хтось з нас набере максимальний результат, а хтось мінімальний, якщо ми не надамо однакову кількість тестових балів. Якщо ми надали однакову кількість тестових балів, то далі навіть немає різниці. Це буде максимальний результат чи мінімальний, якщо шкала рейтинг. І можна сказати, що організатори тесту не впоралися зі своїм завданням, запропонувавши нам такий тест, який нас не розділив. Ну, припустимо, є одне конкурсне місце, і хтось з нас має його зайняти. А тест такий, що не можна визначити найкращу. Саме цим і пояснюється те, що складність тесту. Тобто він не може бути занадто простим для його учасників, і так само він не може бути занадто складним для його учасників. В тесті, запропонованого певним учасникам, мають бути завдання, які їх зможуть розділити. Тобто, коли кажуть, що дайте простий тест в рік ковіду, щоб всі його взяли, а генеральне завдання – а рейтинг для вступу до закладів вищої освіти. Тобто, хто буде кращим, якщо тест буде занадто простим? Він не міг таким бути. Він мав би бути таким, який розподілив наших учасників. Ну, тобто, наскільки я розумію, цього року з конкурсом точно не буде таких проблем, які ви описуєте. Ну, кожного року організатори мають враховувати на сили випускників. І для цього проходять так звані апробації протягом року, навіть на вибірці цих випускників. Тобто 11-класники певних закладів освіти, контрольних, пишуть апробаційні тести. Безумовно, в апробаційний тест не входять завдання, які будуть на основному ЗНО, але на тому апробаційному тесті можна визначити рівень знань. І враховуючи на рівень знань, вже формується варіант, ми так його називаємо, бойового тесту. Повертаючись до теми апеляції, чи є сенс бути присутнім на ній? Я думаю, що, ну, по-перше, ковід. Не варто ризикувати і їхати. По-друге, все те, що абітурієнт хоче сказати, він може написати в апеляційній заяві. І по-третє, треба знати, що таке процес апеляції – це перевірка повторно роботи більш кваліфікованими і неупередженими екзаменаторами. Тобто вони перевіряють правильність перевірки перших. По-перше, проходить технічна апеляція бланку щодо розпізнавання кожного знаку, кожної цифри. І якщо ми маємо конвейер розпізнавання, тобто роботи скануються і далі йде автоматичне розпізнавання, якщо при автоматичному розпізнаванні якийсь знак був неправильно розпізнаний, то при технічній апеляції після подачі апеляційної заяви цей бланк вже буде читати людина. І побачить кожен знак, причому не одна. Так само і відкрита частина. Тобто не обов'язково бути присутнім на апеляції. В попередні роки це можна було виправдати тим, що не можна, ну, можна навпаки бути присутнім і довести екзаменаторам, що ж ти мав на увазі, що ти хочеш сказати, і до якого критерію конкретно ти хочеш апелювати. І це, ну, скажімо, морально підвищувало шанс на підвищення балів для абітурієнта. Цього року це можна описати, подати заяву дистанційно, але в кого є велике завдання,
бажання бути присутнім, то можна бути присутнім. Апеляції проходять лише в Українському центрі міста Київ. Добре, а що таке пріоритет і як ним користуватися? А це вже вступна кампанія. Ось коли ми кажемо, що зараз фініш ЗНО і старт вступної кампанії, дуже важливо розподілятися пріоритетністю заяв. Пріоритетність заяви – це, скажімо, наш реєстр бажань. Також у рейтингу бажань, що є бажанням номер один, це перший пріоритет, що є бажанням номер два, якщо перше в мене не виповниться бажання, то яке в мене буде друге. Але бажання відносно спеціальності, закладу, тобто рейтингу, нумерується кожна окрема заява. Бажання є, але є ще й можливості. Ми радимо абітурієнтам дивитися на прохідні бали минулих років для того, щоб зорієнтуватися. Ну, припустимо, на певну спеціальність, в певний виш, прохідний бал минулого року був 183. А у абітурієнта середній бал за сертифікатом 153. Чи варто? Чи варто? Чи варто? А... Якщо інші гарантовані, ну, може, варто. Просто на мрію використати ці пріоритет, розуміючи, що навряд чи це справдиться. Але абітурієнтам ми радимо зважувати свої шанси для того, щоб не втрачати пріоритети просто так. Першим ставити мрію чи можливість все ж таки? Ну, можна помріяти, бо якщо не справдиться перше, то перша бажана можливість буде за другим пріоритетом, якщо абітурієнти так розпоряджаються. Але для тих, хто прагматик, чи варто? Здоровий прагматизм. Mm. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну і сподіваюся, що 2020 запам'ятається. Але слід розуміти, що може бути і 2021 дуже схожим. Будемо готові до будь-яких сценаріїв 2021. Принаймні, в нас є час. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам нагадаю, говорили про результати ЗНО 2020 з директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Мариною Горбенко-Хвостуновою. На цьому дякую за увагу, пильнуйте себе і залишайтеся з дев'ятими надалі.